Загинуло вже 11 людей, постраждало троє людей. Врятовано в цьому році 10 людей, з яких двоє дітей. Згідно з статистикою минулих років, найбільша кількість загиблих на воді фіксується в містах Кременчуці, Полтаві, Полтавському та Кременчуцькому районах, що обумовлено в першу чергу і з географічним розташуванням поблизу значних водних об'єктів. Найбільша кількість загиблих на воді у 2021 році зафіксована у Полтавському районі – це 9 людей. Також, згідно із статистикою, найбільше на водних об'єктах гине саме дорослих чоловіків. Так, у цьому році загинуло вже 8 чоловіків. Всі випадки загибелі людей на воді відбулися поза спеціально облаштованими для купання місцями, де не проведено комплекс заходів із забезпечення безпечних умов відпочинку на воді. Основною причиною загибелі людей на воді є нехтування громадянами правил безпечного перебування на водних об'єктах, в тому числі і надмірне вживання спиртних напоїв під час відпочинку.